Хочу вам показати індивідуальний підхід до кожного покупця. Бачите, це у нас таунхаус, от там межі таунхаусу. І один із клієнтів захотів добудувати собі невелику кладовку, там де зберігати якісь речі. От зараз в процесі якраз фундамент, закопуємося, тобто будемо заливати. Друзі, на етапі будівництва, на такому етапі, коли ви купуєте у нас таунхаус, всі ваші побажання, там, можливо, десь планування вам ви по-іншому бачите, все враховується і можемо зробити. Тому не зволікаємо. Телефон в шапці профілю, Свято-Петрівська, 97 квадратних метрів, газ, світло, централізована вода і централізована каналізація, так як в квартирах, так як ви звикли. На вибірі ще є у нас з чого вибрати, тому телефонуємо.